Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Дитячі канікули у війну – випробування для усієї родини. Але ж потрібно набратися сил на наступний навчальний рік. Як це зробити, правильно знає гість, який є вже у нашій студії. Це Андрій Олійник, директор ліцею. І ми дуже раді, що ви змогли приїхати сьогодні до нас і розкажете, що ж ви вже зробили для того, щоб літні канікули відбулися. В першу чергу відбулися, бо в наших умовах цього могло і не статися. Так, це правда. Ви знаєте, взагалі навчальний рік у школі, він ніколи не закінчується. І от коли у нас там 31 травня, останній дзвоник, з 1 червня у нас продовжується процес, але це вже трошечки інше. Ми починаємо роботу наших літніх таборів. Цього року в нашому закладі, дякувати Богу, не тільки в нашому, а взагалі в закладах освіти міста, були літні табори для дітей. У когось це була одна зміна, у когось це зараз триває друга зміна. Ми розпочали, це потужний проєкт, на нього завжди є попит. Ми мали всього 100 місць, на базі нашого закладу були діти нашого закладу і сусіднього. Це було 3 тижні, 21 день для дітей, і Джуманджі назвались вони себе. Табір був сповнений різними емоціями, різними локаціями, це все було продумано, тематичні дні, тематичні тижні, повністю вся була тематична зміна, і це було, звісно, спрямовано на подолання освітніх втрат, які у нас з'явилися, на жаль, через ті умови, в яких ми опинилися. Тому ми розпочали, і, звісно, якщо говорити про подолання всіх освітніх втрат, то протягом цих 3 тижнів цього зробити неможливо. Але ми це зробили, якийсь певний відсоток ми все ж таки відновили у дітей, і рухаємось далі. Окрім пришкільних таборів, це ще і табори позаміські. Наприклад, ми виїхали відразу 1 червня до Буковелю з дітьми. Там ми були протягом 6 днів. Також був дуже насичений відпочинок, такий активний відпочинок. Це були гори. Знаю, що також інші керівники закладів освіти міста теж виїжджали в Карпати і зараз знову виїхали. І ми зараз вже на липень-серпень плануємо наступну поїздку. Дуже великий попит, незважаючи на те, що це не безкоштовно, це за кошти батьків, все одно вони хочуть, щоб діти відновилися, і на сьогоднішній день це дуже важливо. А якщо говорити про дітей, дитячу психіку, їхній розвиток і все інше, то чи можна сказати, справді це зараз так гірко говорити, але ж чи можна сказати, що діти зараз адаптувалися до війни? На жаль, мабуть, так. Мабуть, вже ми всі адаптувалися до неї. Звісно, ми не можемо говорити про 100% адаптування, тому що ти не знаєш, коли прилетить, ти не знаєш, куди прилетить, ти не знаєш, як на це зреагує твій організм. Але вже більш-менш вони розуміють, вони знають, як діяти, вони знають, як себе поводити, вони знають, як себе опанувати. Тому певна адаптація вже є. Якщо ми говоримо про ті умови, в яких ми знаходимося зараз, на сьогоднішній день це плюс. Тому що якщо згадати початок війни, як все було, як би ми тоді не намагалися створити усі умови для них, безпечні умови, психологічні умови, все одно було складнувато, тому що діти тоді ще боялися всіх оцих вибухів. Зараз вони їх чують, але вони в купці перебувають і вже, звісно, значно легше. Звичайно, що готуватися до таборів, взагалі до літнього відпочинку у війну потрібно як ніколи, потрібно все виважено розміркувати, побудувати план, побудувати графіки і йти планомірно. Як цього року, коли ви встигали відповідати за навчальний процес і ще і за відпочинок, і хто вам допомагав розпланувати і дозвілля дітей? Підготовка до табору зазвичай розпочинається в лютому-березні. Ми вже знаємо, що у нас буде табір, і ми вже починаємо собі планувати повністю. Робимо план-сітку на кожен день, ми обираємо тематику, і таким чином ми до неї рухаємось. Зазвичай за це відповідають вчителі початкової школи. Це або заступник з навчально-виховної роботи, або методисти, тобто ті люди, які конкретно працюють з дітьми, тому що табір покладається на дітей перших-четвертих класів. Це є абсолютно безкоштовний. І інколи, якщо є місця, ми можемо взяти дітей пільгових категорій, тобто 5-7 і так далі. Там вони перебувають не тільки як учасники цього табору, але вони там є ще як вважаті, як на допомогу вихователям. Їм це дуже подобається, вони завжди радо до цього долучаються, тому і знову ж таки, і учнівське самоврядування також в цьому бере участь. І дуже хочеться відмітити, що багато зовнішніх організацій, і особливо такі, як Національна поліція, як ДСНС, тобто це постійна співпраця з ними, це і пересувний
транспорт, це там, де правила дорожнього руху, тобто вони до нас в заклад приїжджали. Це постійні якісь їхні квести, якісь їхні івенти, тобто вони приходять в заклад, вони це проводять. Відповідно до цього плану ми рухаємось, це відкриття зміни, це спартакіади, це закриття, це цього року це також був басейн. Наші діти басейн відвідували, це приміський парк, це робота з молодіжною радою, від них було багато квестів, знову ж таки, різні волонтерські організації. Тобто, ви знаєте, от плануємо ми самі собі свої заходи, але заходить так багато зовнішніх всіх оцих, з ким ми можемо співпрацювати. І розумію, що от дозвілля дуже насичене, незважаючи на те, що воно триває до 14-ї години, тобто ми без денного сну, тому що наразі, коли тривога, ми ж не можемо дітей піднімати, а в укритті ми не маємо можливості поставити ліжечка, щоб діти там спали. До 14-ї години вони були повністю зайняті, і, ну, мабуть, цей рік був проривний, тому що минулий рік ще якось було трошечки важче, ми дивилися, а цього року вже по напрацьованій схемі, вже адаптовані, скажімо так, до цих умов, ми вже створили цей план і відповідно до нього ми рухались. Коли тривоги, от ви сказали, що все ж діти позбулися денного сну, тому що важко, правда ж, поставити ліжка, там хоча б вони просто всі помістилися, так, і мали можливість чимось займатися. А ось і коли тривоги, як ви тоді реагуєте, який план дій? У нас є затверджений план дій, він у нас триває протягом усього року, не навчального, протягом усього року, тому що наш заклад, туди можуть заходити мешканці мікрорайону, але є певні часові проміжки, коли вони там можуть знаходитись, відповідно до діючого законодавства. Якщо ми говоримо про освітній процес, коли він тривав, то коли лунає сигнал повітряної тривоги, у нас система оповіщення йде повністю по усьому закладу, вона лунає в закладі, і відповідно до плану діти і вчителі знають, що вони зупиняють урок і шикуються, і всі строєм один за одним, клас за класом, вони спускаються в укриття. Звісно, якщо ми говоримо про ідеальний варіант, цей спуск повинен там тривати максимум 2 хвилини, щоб ми спустилися. Але дивлячись на практику, наші діти добігали за 30 секунд. Тому що там вони бояться, ні, тому що для них сигнал тривоги, мабуть, на жаль, це коли зупиняється урок, і в укритті не завжди є можливість продовжити освітній процес. Тому що в одній кімнаті перебуває 2-3 класи, і 2-3 уроки провести ж дуже важко, бо то просто нереально перекрикнути, їхні голосові зв'язки якось перекрикнути. Тому, відповідно до цього алгоритму, вони діють, спускаються. Якщо це строєм, то на початку строю йде вчитель, і на початку наступного строю інший. Тобто вони з обох боків, вони вчителями, є у них вчителі. Спускаються в укриття і там далі знаходяться. І вже ми за можливості проводимо їм якісь інші, даємо якісь інші завдання, які вони можуть виконати. Якщо ми говоримо про табір, так само, по тому ж самому алгоритму, вони строєм спускаються, парами швиденько заходять, сідають. В укритті також ми продовжуємо харчування. І це виклик був дуже вагомий, бо їдальня на першому поверсі, укриття ж відповідно знаходиться внизу, і спустити там 200-300 порцій, це надзвичайно важко. І наші працівники, я кажу, дівчата, кажу, ви просто героїні, тому що таку кількість їжі, води, посуд, потім назад вже посуд, теж це все. Так, ми шукали вихід, посуд не звичайний, оцей наш скляний, ми купували садочки, ці пластикові, і, ну, відповідно, з ними працювали. Там були свої виклики в плані того, як його помити, як його все стерилізувати, теж було з цим трошечки важкувато. Але впорались, і, ви знаєте, от діти вже у них, оцей механізм дій під час повітряної тривоги, він вже в них напрацьовував. Там іду школою, дивлюся, діти побігли вперед, вчитель там десь плететься. Кажу, Марія Іванна, ну діти ж ваші вперед побігли. Вона каже, та вони так швидко, що за ними не угонишся. Але жодного разу, слава Богу, не було там якогось випадку, якогось там травмування між ними. Тобто вони, от, знають, вони хоч і біжать, але вони знають, що от, ну, треба дотримуватись цих правил безпеки, спускаються і там знаходяться. Прощайтесь, будь ласка, фрешем, пане Андрію. Які задачі ставлять перед собою вчителі на літній табір, на літній відпочинок, перш за все, от для себе, що вони повинні дати дітям? Знаєте, коли ми говоримо про літній відпочинок, мабуть, перша задача для мене, як для керівника і для вчителів, це все ж таки, щоб вчителі трошки відпочили. Тому що цей рік він був надзвичайно тяжким для усіх освітян, усієї нашої країни, бо та кількість викликів, мабуть, не стояла перед нами і на початку війни. Тому що зараз ми вже втомлені, десь трошечки у нас знизилася ця трошечки десь віра, да, от в те, що все буде добре, але хоча ми тримаємось. І головне, я говорив, що, колеги, відпочиньте. Є у них відпустка, 56 днів, у кого вона менше, у кого вона більше. Але все одно є певні задачі. І навіть якщо це відпустка, наші вчителі не припиняють приходити у школу, тому що це завжди підготовка до нового навчального року. Це набір в перші, у всі інші класи. Тобто триває ця вступна кампанія. Це 10-ті класи, це профіль, це навчальні плани на майбутній рік, це методичні об'єднання, які ми плануємо, так як будемо працювати ми далі. Тому
Завжди дуже багато всього, але все одно, от я завжди говорю, що необхідно знайти можливість уповільнитись. Тому що якщо ми цього не зробимо протягом літа, нам працювати далі 10 місяців. Не буде оцього запалу, ми просто не наберемося сил. Тому от я завжди їм даю можливість, щоб вони відпочили. Ми говоримо знову ж таки про ремонти, тому що зараз табір закінчився і почались великі ремонти. Це багато локацій різноманітне, все воно гудить, все воно всі шерстять, всі по школі бігають, там то гардини, то ще щось стирають, щось клеять. Робота не припиняється ніколи. Якщо ми говоримо про роботу саме з дітьми протягом літа, то, знову ж таки, на базі закладів освіти міста тривають освітні хаби, де збираються вчителі з різних навчальних закладів, знову ж таки, для подолання оцих освітніх втрат. Це не просто навчання, там, як на уроці. Це абсолютно інші методи, методи через гру, інтерактивні методи, методи з допомогою смартфонів. Тобто винесені ті теми, в яких є прогалини в дітях, знову ж таки, ми моніторимо цю інформацію. І протягом літніх канікул ми з ними це починаємо трошечки наздоганяти і опрацьовувати. А які, наприклад, теми? От на що ви звертаєте увагу? В кожного різне. От якщо ми говоримо про українську мову, про зарубіжну літературу то і українську, то проблема в тому, що наші діти на сьогоднішній день погано вміють висловлювати власну думку. Тому на це, от я сам викладаю українську мову і зарубіжну, і я завжди на це спрямовую там свою увагу. І ми з дітьми, коли починаємо урок, я завжди говорю, що ви повинні говорити. Я не дуже поділяю вимоги, скажімо так, програми до постійних там письмових творів, перевірки зошитів і так далі, тому що це все ж таки українська мова, так, там зрозуміло, це письмовий предмет. Але якщо ми говоримо про літературу, це більш усний, там більше аналізу. І моя задача дітей дати їм уявлення взагалі твору і навчити їх висловлювати власну думку відповідно до того, що вони прочитали. Тому це якщо ми говоримо про мовно-літературний компонент, про ці прогалини, які є. І вони були раніше. Але от з війною, коли ми почали з появою знову ж таки смартфонів, з цією цифровізацією, діти постійно у смартфонах. Вони постійно там. І ми розуміємо, що їм простіше написати десь там повідомлення щось, висловитись, аніж висловитись отак от вживу. Тому от все ж таки, якщо ми говоримо про освітні хаби, то це спрямовано на адаптацію. Не тільки в умовах предмету, але взагалі і в житті. Тому що створюєш інколи завдання таким чином, щоб дитина вміла пристосуватися до різних умов життя. І відповідно ж ми говоримо про реформу сьогодні, і реформа саме на це покликана, бо навчання впродовж життя. І ми повинні адаптувати дітей до реального життя, до того, яке воно є. Якщо ми говоримо про математику, в кожному класі завжди основний момент – це таблиця множення. От який би клас там не зайшов, там ми проводимо якісь там співбесіди, спілкуємось, запитуєш там в 7 класі 7-9, так, починає думати, пригадувати, щось ти називає. Тобто, такі от якісь основні базові моменти, які є базовими, які раніше були спрямовані саме на от завчити їх на пам'ять, да, і забути. А зараз ми говоримо про інше. Не завчити і забути, а саме от пам'ятати і використовувати це в житті. Тобто це от такі моменти. Питання оздоровлення дітей, воно зараз взагалі на першому місці, тому що діти позбулись відпочинку на морі, вони спокійно не можуть поїхати до бабусь, до дідусів. Батьки хвилюються, переживають, постійні тривоги в місті. І ось це питання, мабуть, і перед вчителями також стоїть. Як ви відреагували на нього? І що можна було зробити в шкільних умовах? Дивіться, якщо ми говоримо про шкільні умови, про табори. Табори були, вони є, і я знаю, що була можливість у багатьох дітей пільгових категорій, знову ж таки, відвідати табори в Карпатах. Це була безкоштовна програма. Якщо ми говоримо про тих дітей, які безпосередньо залишаються в місті і нікуди не виїжджають, функція школи тут більш, мабуть, рекомендаційна. Тобто ми можемо радити. Ми збираємо інформацію у батьків, де діти будуть перебувати протягом літніх канікул. Десь щось ми там аналізуємо, ми пропонуємо, що це можуть бути якісь там шкільні моменти, знову ж таки, ці ж самі освітні хаби. Якщо це перебування вдома, ми говоримо про безпеку. Я скажу відверто, ми нехтуємо цією безпекою. І на сьогодні нею нехтують і батьки, і діти. На жаль, в тих умовах, в яких ми знаходимося зараз, про це важливо пам'ятати і дійсно намагатися шукати укриття на час повітряної тривоги. Якщо ми говоримо про освітній компонент, літня пора – це відпочинок. Так, треба відпочити, але, знову ж таки, треба не забувати про те, що прийде вересень, і для того, щоб легше було навчатися, треба виконувати якусь певну роботу в плані навчання. Це може, я не говорю про те, що це повинен бути день, ти там сидиш, там читаєш ті твори, там розв'язуєш задачі. Ні, це може бути буквально годинка-дві в день, але вона повинна бути. Знову ж таки, ми говоримо про
ну, про відпочинок на природі. І я тут знову скажу про смартфони. Наші діти в смартфонах. І батькам дуже хотілося порадити, щоб вони знаходили оцю можливість десь там на якісь півгодинки, на годинку вивести їх кудись до водички, там, де, ну, де вони просто подихають от без телефонів, де вони там, просто де поспілкуються. Там, де не можна тримати телефон, да, в там, руках. Там, де не можна тримати телефон в руках. Тому функція школи, ну, от, я відверто скажу, вона тут, мабуть, мінімальна. Тому що ну, ми не можемо 12 місяців на рік от, дійсно бути доступними. Тому що там літня пора – це зазвичай все ж таки більше ремонтні роботи, це вступна кампанія. Ну, а вже вересень, а практику там, травень. Приходять зараз діти? Ні, зараз практику у нас немає, не долучаємо. І добре, що не приходять. Хоча це суперечлива думка на сьогоднішній день. Багато батьків говорять про те, що раніше була практика, вони приходили, вони в школі щось робили, і вони хоч чимось були зайняті, вони щось там вчилися, десь щось забивати, якісь гвоздики. Зараз цього немає, ми не маємо права це робити по закону. У дітей повинно бути дитинство. На сьогоднішній день, в цих умовах, і ну, треба знаходити час просто побути дитиною. І знову ж таки, театри працюють, багато чого працює. От цей культурний компонент, він повинен бути. І от хотілося б батькам, щоб батьки про це пам'ятали. Функція школи ми готові підтримати, ми готові дати всі афіші, де що бути, ми готові йти з ними ну, разом. Знаю, що вчителі організовують багато екскурсій, виїжджають протягом літа, організовують багато різноманітних вилазок і на пляжі, і на бази відпочинку. Все залежить від класного керівника і від його бачення. Ми дали певну установку, що там колеги відпочиваємо, працюємо, зустрічаємося з дітьми і так далі. Вони це роблять. Хтось робить, хтось більше, хтось менше. Все від цього запалу залежить і від їхнього бачення цього процесу. Пане Андрію, я вам дуже дякую, що дали такі, можливо, основні рекомендації для дітей і для батьків, а далі кожен вже буде шукати свій варіант. Тому що ми не знаємо, яка ситуація у батьків і у дітей, але якщо загалом говорити, то справді у наших дітей забрали дитинство. Це і це дуже шкода. Але в наших руках є усі зараз і методи, і можливості, так, щоб ми хоча б трошки повернули дітей до відпочинку і щоб хоча б трошки створили їм умови для того, щоб вони наступний рік вже легше трошки сприйняли. Ви знаєте, пані Юль, тут вчителі сьогодні наскільки переформатували себе, що це не просто вчителі, це дійсно друзі, це наставники, десь це аніматори, десь це мами і татусі, тому ми робимо сьогодні все можливе, щоб у дітей було дитинство. От десь, можливо, трошки проведемо менше урок, але більше потанцюємо. Десь буде менше сам тривалість уроку, але буде більшою перерва, щоб вони мали можливість між собою об'єднатися, щось там, просто побігати школою, от просто дійсно побути дітьми. Я вам дуже дякую. Андрій Олійник, директор ліцею, сьогодні був в нашій студії. Говорили про дитячий відпочинок влітку, про табори, про те, що є ще можливість записатися в другу, в третю зміну і відпочити на час літа, поки ще залишилося трошки часу до навчального року. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.